Рятувальники перевіряють укриття у навчальних закладах Тернополя. Це протирадіаційне укриття в одній зі спеціалізованих шкіл міста. Воно розраховане на 200 людей. Тут є інтернет, туалет і крісла. Ще планують облаштувати пост медичної сестри і принести воду. А це вентиляційна кімната. Вентиляція обслуговувалася, коли останній раз, який період? Вентиляція обслуговувалася минулого року. Оскільки вже пройшов рік часу після останнього обслуговування вентиляції, вам необхідно зробити повторну перевірку вентиляції. Окрім цього, у школі переобладнали в укриття підвал. Там вирівняли підлогу і роблять додатковий вихід. Доволі глибоко вкопалися і треба такі гвинтові сходи для того, щоб запасний вихід з цього укриття так як найпростішого. Хотів би ще сказати, що передбачили накриття якесь над цим виводом, щоб зимовий осінній період він був захищений. Руслана Петрокушин каже, загалом у школі два протирадіаційні укриття і декілька найпростіших. Всього вони зможуть вмістити до 600 осіб. Перевірки рятувальники проводять приблизно 3 тижні. Розповіли, на що звертають увагу у першу чергу. Це виходи з приміщення. Повинно бути як мінімум 2 виходи з приміщення. Також в даних приміщеннях має влаштовуватися система вентиляції. З основних таких питань є питання влаштування санітарних вузлів. Санітарні вузли повинні влаштовуватися, якщо приміщення розраховане більше як на 20 осіб. Загалом на Тернопільщині є 1388 закладів освіти, з них 45,5% облаштували укриття і готові до офлайн-навчання, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Майже 80% закладів освіти – це найпростіші укриття або укриття подвійного призначення. Що стосується форми навчання, про яку ми неодноразово говорили і обговорюємо, хочу зазначити, що все буде залежати від безпекової ситуації, яка буде на території Тернопільської області в першу чергу. Разом з тим, ми неодноразово наголошували, що батьки можуть обирати форму навчання, яка ближча для них. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.